На цих мальовничих територіях відносно недавно панувала тиша і гармонія. Люди тут жили своїм щасливим, неквапливим, розміреним життям. Та 24 лютого цього року спокій північного прикордоння Чернігівщини порушили російські окупанти. Прикордонні села першими почули вибухи і побачили тисячі танків та іншу ворожу техніку. Захисники прогнали ворога з Чернігівщини і окупація позаду, хоча від жахів руського міра оговтуються і досі. Попри все, на прикордонні життя триває. Звичайно, це вже зовсім інше життя, сповнене постійних тривог, страху і розпачу. Життя під звуки сирен і постійних обстрілів. Час від часу бувають такі обстріли, бувають сильніші обстріли. Ну, звичайно, страшно. Ми протопимо хату, ми без світу, навіть от є відключення електроенергії планове. Ми без світу будемо жити і будемо економити. У нас є, як би сказати, і піч, і груба, і ми будемо жити і без світу, і без газу, але щоб було спокійно. Страшно. Ну, очікую, що все буде добре. Не падає ніхто духом. Всіх надіється, що буде біда за нами. Страшно. Страшно, це як стріляють, де здорово чутно. І так, то з тої сторони стріляють, то з тої сторони. То здається, навіть при мені, колись я була на городі, щось двоє летіло і сипіло. Ми вже якось трохи привикли. Злость. В основному злость. Вже злимся за те, що бахкають, а так... Ну, впливає, звісно, а що ж ні. Деякі населені пункти північного прикордоння знаходяться всього за декілька кілометрів від ворожих територій. Тому в нинішніх умовах про спокійне життя людям залишається тільки мріяти. Дійсно, дуже близько, наскільки близько, на 3 кілометри, скажімо так. Якщо напряму, то 3-4 кілометри до Російської Федерації. Ну, прильотів, як таких, в це село немає, тобто... Але люди живуть все одно в такому, скажімо так, страху. Тому що не знають, що може бути завтра. Вони чують постійні десь вибухи. Це в районі Сеньківки, Гірськ обстрілюють постійно нашу Сновську громаду. То в селі Єліно, якщо до Гірська взяти, то десь 7-8 кілометрів. Люди це все чують. І тому людям тривожно. Роботи тут нема. Така праця, таке життя в нас. В общем, не живемо, а виживаємо. Моральний стан дуже тяжкий, але якщо я буду падати в таку велику паніку, то матуся старенька, що буде з нею і що буде з дитиною. Якщо дитина після 24 лютого, вона ні влітку, ні восени, ні взимку не знімає ні носочки, ні штанці. Тому що вона боїться, як тільки там десь замихає, так миг-миг-миг, загудить, все, він дуже боїться. Як такої допомоги, щоб там конкретно там питати, да, нам дуже страшно, там давайте якусь там зробимо чи евакуацію, чи щось таке, такого ніколи не було. Люди, ну, навпаки, я навіть от ходив так і питав людей, що, ну, якщо, наприклад, десь там буде ситуація така, що потрібно буде кудись виїхати, то, ну, більшість людей каже, да нікуди ми не поїдемо, ну, тобто, хочуть жити на своїй території, на своєму селі. Страшно за дітей, от в цьому селі є діти, приходять там мами, бабусі, кажуть, ми ще тут, ну, нічого, а діти десь це переживають, десь щось бухають, постійно питають, мама, що це там, де це воно, як це воно там, що це воно робить, може хтось там десь вже йде до нас. Та, ну, вони якось так трошки заспокоюють дітей, але самим тривожно. Окрім безпекової ситуації, на прикордонні також страждають від інформаційної ізоляції. Тут немає інтернету, мобільного зв'язку, а також зникли українські телеканали. Це надзвичайно важлива проблема. Зв'язку немає, інтернету немає. Передають листочки з завданнями, так і навчаємось. У нас у селі тут є вчителя, ми їм передаємо зошити, і вони відвозять у школу, там перевіряють. Навчання, можна сказати, не існує зовсім. Якщо тоді була корона, вони майже не вчилися, були на карантині, то зараз за відсутністю зв'язку нема інтернету. Стоїть Wi-Fi, він зовсім не ловить, тому що перебиває вся російський зв'язок і білоруський. Дитина, якщо ми раніше мріяли, що він піде далі вчитися у виш, то зараз, я кажу, тобі світить тільки ПТУ. А дитина що? Учить на бумажечках завдання? Хіба то навчання? Ні. Ця ситуація дійсно, скажімо, можна сказати, навіть критична в цьому плані. Зв'язок дуже поганий. У нас Київстар оператор тут. І, ну, дозвонитися до когось, якщо щось таке екстрене або потрібно якусь дати інформацію миттєво, то так, ну, може бути це дуже довго.
відбувається, там дзвониш, ходиш, десь шукаєш, людина десь виходить на зв'язку, окремі точки в селі є, там, де можна побалакати по телефону, тобто дуже погано. От, скажімо, десь місяць назад пропало телебачення взагалі україномовне. То будемо це питання також вирішувати, тому ну, люди не можуть дивитися нашого телебачення, а показують телебачення агресора. То ми самі прекрасно розуміємо, що за дезінформація і що, ну, яку інформацію їм подає ці канали. Натомість жителям прикордоння доступне російське пропагандистське телебачення. Але селяни відмовляються дивитися ворожий контент і вірять, що в їхній оселі повернуться рідні українські телеканали. Ні, ніхто їх не дивиться, тільки ждуть наших українських. Ну це в нас проблема, да, по всьому селу. Нікого нема у нас українських каналів. Так що, надіємося, що нам їх скоро дадуть. У жителів рубіжних сіл Чернігівщини чимало рідних у сусідніх Росії та Білорусі. Але після підлого нападу селяни цураються своїх рідних. Адже так звані брати і сестри вставили нам ніж в спину і прийшли нас убивати. Родичі є? Ну, на мою думку, вони не родичі. Навіть знайомі, близькі, я не вважаю, що вони можуть казати, да, ми не підтримуємо, ми не хочемо. Ну, як ото кажуть, душа у них нещира. І я навіть коли буде перемога, а вона буде неодмінно, я не буду їх вважати своїми. Можливо, мої правнуки будуть вважати, а я все, для мене це крапка. У мене, да, є сестра у Росії. Ну, ми стараємося на цю тему зовсім не балакати, тому що ну, у них своє, вони зомбіровані своїм телевіденням. Все. А ми, ну, і так общаємося, такі, як здоров'я, живе-здорове, все. Оце у нас таке общення. І зв'язь така, що так, дуже рідка. Ось так, раз у місяць десь. Те. От тепер вони нам... Не люди. Не браття і не люди, ну, взагалі. Я не знаю навіть, як їх просто назвати, і все. І змінилось на всі 100. Ніхто ні з ким не общається. Сестра двоюродна є в Росії, ну, ніяких контактів ми з нею не підтримуємо, абсолютно. Ні, не треба нам такі родичі, не треба нам такі сусіди і браття. Росіянам і білорусам тут вже не вірять. Люди також побоюються повторного наступу на Чернігівщину, адже від жорстокого ворога можна очікувати чого завгодно. Думаю, що точно буде. Не мінувати нам. І навіть, я так боюся, що і нам хоча б тут вже сталося це село трошечки не чіпане, але я так думаю, що ні, мабуть, не прийде, тому що їм треба усі точки нарушити. Їхня мета така. Каємі називається. Це Каємі і Білорусь. І Росія. Каємі. Жаліють наших дітей, труда, скільки молодежі гибне. Переймаємося і, як сказала ось недавно людинка, так, очікуємо, він буде неодмінно, тому що поки ми їх туди не роздовбимо, вони будуть щось своє коїти. Таке страшне, що і не снилося. Ой, ми ж думаємо, що білоруси – наші ж браття, сестри. Там багато навіть єлінців живе, що колись вони були учнями нашої школи. Ніколи не подумають, що вони будуть якби не в дружбі з нами. І навряд, щоб вони хотіли йти оце на Україну із такою місією, що ну, це ж страшне діло. Я ж теж ніколи не думала, що Росія оце передне наші кордони і буде оце таке страхоття. Невже в їх совесті хватить сюди і знову йти? Ну, але ж, що буде, то буде. Ложимось спати, думаємо, встаємо, думаємо. Дитина, він взагалі носки не знімає, штани боїться. Ну так, да, ночі страшновато. Страшно. От їх можна що угодно ожидати. Та попри всі тривоги і страхи, люди готуються до непростої зими. Зготовлюють дрова, збирають урожай, готують консервацію. Та головне, тут всі вірять в ЗСУ і перемогу України. Консервацію заготували, дрова заготували, усе заготували. Зараз тільки одна надія, що ми будемо, ще раз кажу, живі. Да що наші хлопці? Чоловік також мій воює вже давно. Зараз у госпіталі після тяжкої контузії. Також багато хлопців загинуло, дівчат загинуло. Дуже всіх шкода. Ми вже зараз із чоловіком тільки удвох. Ну, ми заготували, чоловік
мотоблок у нас, він навозив, наколов, напиляв. В цьому році такого врожаю, як цей рік, не було, мабуть, попередніх моїх 10 років. А садовина, огородовина дуже-дуже добре вродила. Хоч казали, що не буде, картоплю садили у грязь, бо тож дощі йшли, але картопля дуже добра, і садовини, і огородовини всього повно. Картошка в цьому году дуже добра. Хороше. Ну, в принципі, не то, що картошка, а все, да, Лена? Да. Усе у нас. І моркви, і буряки, капуста, і моркви, і буряки, капуста, і повний, усе. Як ото кажуть, по грибам. Щоб хто-нібудь збирав на якісь, я казала вже, щоб чи на у Харківську область. Ми б із чоловіком дали, дарма, що в нас є діти у місті, ми їм даємо, у нас би хватило б і дати би туди, щоб там людям хоч би якусь картоплю, капустину, цибулину. В цьому році і картопля, і буряк, там, і капуста, вся городина, ну, вродила дуже добре. Люди, от і селяни кажуть, що як то по старині перезимуємо, так, то і навіть ще допомагають і хлопцям нашим ЗСУ, то якщо є які там, ну, от пропозиції приходять, то треба хлопцям допомогти там картопля, якоїсь городини. Питань нема, всі згуртовлюються, допомагають, приносять. Всього вистачає, картошка, буряки, капуста, все у нас є. Тривожно, звісно, але ми духом не падаємо. Життя продовжується, трудимось, все буде добре, все буде тільки Україна.